Сьогодні Всесвіт відкриває перед тобою двері можливості, але водночас нагадує, успіх любить ті, хто діє рішуче. Цей день дає силу для планування, стратегічного мишлення та рішучих кроків. Однак поспішати не варто, енергія потребує зосередженості та балансу. Що ж сьогодні добре робити? Плануй своє майбутнє. Це відмінний день для стратегії та аналізу. Очисть простір фізично та енергетично. Це допоможе налаштуватися на оновлення. Працюй над впевненістю. Займайся тим, що підсилює віру в себе. Мантри, медитація, афірмація або просто танці біля дзеркала. Чого сьогодні уникаємо? Не приймаємо важливих фінансових рішень, уникаємо конфліктів. Енергія дня може підсилювати напругу. Всесвіт вже дає підкаст. Чи чуєш ти їх? Сьогодні це не просто звичайний день, це шанс налаштувати своє майбутнє.